Боротьба між агрофірмами за урожай в Картамеші набирає обертів. Почалося все восени, коли фермер Агро уклав договори з місцевими селянами, які раніше були пайовиками товариства з обмеженою відповідальністю «Добрий господар». Ті, в свою чергу, розірвали договори оренди навесні 2017 року за взаємною згодою сторін з «Добрим господарем», начебто через борги перед пайовиками розміром десятки мільйонів гривень. А «Добрий господар» через комісію з розгляду скарг в сфері державної реєстрації прав домігся незаконного, як вважають фермер Агро, скасування реєстрації їхніх договорів оренди паїв і намагаються забрати соняшники та озиму, яких вони не сіяли. Прийняло, на нашу думку, незаконне, необґрунтоване та безпідставне рішення, яким була наша реєстрація прав оренди скасована. На даний час ми оскаржуємо цей наказ в судовому порядку і, крім того, звернулися до правоохоронних органів з заявою з повідомленням про злочин відносно посадових осіб Міністерства юстиції України, які допустили порушення своїх посадових обов'язків. Я відмінила нашу реєстрацію. Тим самим вона вернула нас «Добрий господар», з якого ми уходили осознанно, і хотіла ще заграбастати урожай. Тот, который она не сеяла и ничего туда не вкладывала. Втім, позиція ТОВ «Добрий господар» прямо протилежна. На їхню думку, договори оренди були одразу укладені неправомірно, і Міністерство юстиції повернуло землі своїм законним власникам. З дати 2017 року, коли незаконним образом договори оренди земельних паїв були у СП «Добрий господар», по суті діла, відняті. Эти действия были обжалованы, и земли были возвращены в законное пользование. А предприятие СП «Добрый господар» говорит, что оно уже прекратило свою деятельность, что оно банкрот. Ну, найдите мне, пожалуйста, такое решение суда о том, что наше предприятие признано, или да хотя бы начата процедура банкротства. Вы же его не найдете. Злі протистояння за врожай перейшло до судових зал. В черговий раз представники «Доброго господаря» намагалися оскаржити законність дій своїх опонентів – фермер Агро, точніше дії виконавчої служби, яка за рішенням суду діяла в інтересах фермер Агро. І в черговий раз суддя визнав, що претензії «Доброго господаря» незаконні. При тому, що говорить служитель Феміди, це вдалося йому нелегко, адже на нього здійснювався тиск. На мене чинився тиск. Як на суддю, як на громадянина і як на батька. Від непрофесійних дій так званих журналістів, деяких інтернет-видань, страждає моя гідність та репутація. І це стосується не лише мене, а й моєї неповнолітньої доньки. Це якісь брудні статті в інтернет-виданнях і листівки, які були розклеєні біля мого дому по дорозі до роботи. Олексій Присяжнюк вже повідомив до Вищої ради правосуддя та Генеральної прокуратури України про тиск на нього як на суддю. Наразі крапка в суперечці, кому ж все ж належить урожай в Картамеші, не поставлена. Судові розгляди відразу в декількох судах міста тривають. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидіння «Новості».